Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці. Так, очень красиво вы начали на самом деле. А вот наши, да, звукорежиссеры говорят, ну, а сейчас дайте аккордик, пожалуйста. Нельзя, да? Хорошо. О! Есть? Ну, вы знаете, даже через мой микрофон это заходило очень красиво, как будто, знаете, где-то далеко на повозке едет у нас Гефилд и Драйв. Все, сейчас можно, да? Можно? Да. Все, ребят, пошли, есть звук. Сначала или с Геннадием? Сначала. С Геннадия сначала. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, що це з нами буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Хлопці, що це з нами буде? Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Не журіться, хлопці, Не журіться, хлопці, що це з нами буде. що це з нами буде? Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. Ми поїдем до Корчомки, там горілка буде. У нас сегодня в гостях Гефилд и Драйв, реклама на первом.